Ей, привіт всім! Сьогодні з вами, як завжди, гурт ЮАР. Всі наші. Друзі, зараз з вами гурт ЮАР і наша постійна рубрика, яка називається «Запитаю ЮАР». Сьогодні ми будемо відповідати на запитання, які надійшли до нас з Інстаграм. А також у нас є таємний гість, він буде постійно таємний і буде нам задавати питання, я не знаю, з преісподні. Да, да. Ви будете чути його голос, це Алімович. Це той самий Алімович! Аплодисменти! Темна лошадка. Це той самий Алімович, тому, come on everybody, розпочинаємо цікаві запитання. Да, поїхали? Поїхали. Валяй. Ребят, ну от перший вопрос. Это вопрос от на века. Какова ціна слави? Когда она будет, мы расскажем. Так, я как участник UR Crew подключаюсь к этому вопросу. Как попасть в UR Crew? Так как? Надо забухать. Умеешь это делать, приходи, найдем там, чем заняться. Ну, на мій погляд, щоб потрапити в UR Crew, треба щось вміти в першу чергу. Да, естественно. Треба задовольняти якісь потреби. Ну да. Хочется там, допустим, что-то там сделать. Полезно для вложить какой-то вклад в развитие нашего коллектива. Пожалуйста. Серега, скажи, чому ти, як ти потрапив в UR Crew? От скажи, ну просто, щоб всі почули. Ну, короче, я предложил снять клипосик, і так пошло-поїхало. Тобто, щоб потрапити до UR Crew, треба дійсно внести якийсь внесок у розвиток гурту, треба щось вміти, да? Или купити футболку. Ха! Клас! Мерч треба прикупити. Мерч, да. Купуєте мерч і ви вже UR Crew. Насправді для мене UR Crew це ну, не таке якесь спеціальне визначення. Мені здається, що кожна людина, яка подобається наша музика на, і те взагалі, що ми робимо, і вона є частиною UR Crew. От всі ви, це наша UR Crew. Дякуємо, що ви з нами. Класс. Так, вопросик такой вот. У вас будут песни с экстрим вокалом? Экстрим вокал это типа... Я имею в виду жесткий. Жесткий, наверное, не будет. Нет. Я, честно говоря, не спец по экстрим вокалу. Я цьому зараз навчаюсь з Дімоном із Space of Variations. Ну, просто мені хочеться відкрити в собі і цю опцію, дійсно, можу там десь закричати, заорати. Просто, можна так сказати, навіть для всестороннього якогось розвитку. Але я не думаю, що у нас з'являться саме жорсткі екстріми, саме в розумінні цього жанру, там, ПХК, або хардкор, пост-хардкор, хардкор, хаотик, мелодік, щось там таке. Ну, екстрими у нас, насправді, вони присутні в плані екстрим-вокалу, тобто розщеплення, драйви, це все є, і це можна також віднести до екстремального вокалу. Однак тих вокалів, про які ми всі... Да, йде мова, я вважаю, що їх у нас поки що не буде. Ну, може, там на концерті я буду трохи не в адекваті і щось почну кричати, але... Таблетки забудь випити, і все, коротше. Ні, у нас були попитки, на самом деле. Ми звали Ліку із Лонди. Даже пробували щось, але вирішили, що сильно жорстке нам просто не катить. Вот, теперь и туда... интереснее было бы добавить там рэпчик или там какой-то крутой женский вокал. Ну, что-то, что вот расширит. Замечал, что многие басисты, ну не многие, некоторые басисты... Oh my! Bullet from my Valentine! Oh my. На бэке, или как это правильно сказать, ну, да, подпевают. На бэк-вокале. Да. Вы планируете Андрюху задействовать? Он подпевает. Нет, подпевают, это мы все подпевают. Да я не Андрюха, я тот же самый Юрий. Прекращай. Тот же самый Юрий. Он уже сам поверил, что он Андрюха. Да. Да что, мы что-то там когда-то общались, ну, тогда до этого дела, короче, как бы и не дошло, чтобы там на бэках я был. Протрезвели все. Да, все протрезвели. Все протрезвели, вчера бэкали там. Да, бэкали, а потом, короче, хоп, и не получилось побекати і все. Але Юрчик насправді от, хочеться відмітити, що він зараз так розриває сцену, що піздець, б**. Ясно. Такий, короче,
пацаны, что мы играем там? Та Юрчик все нормально. Давай, давай. Юра, мы еще не начали. Что мы еще не начали? Не вопрос, а как утверждение. У Вовы классный голос, он мог бы озвучивать фильмы и сериалы. Что ты по этому поводу скажешь? Конечно, мог бы. Насправді я досить самокритично відносився до свого вокалу. Я вважав, що взагалі якась сипла собака, насправді, ну, по звучанню. Коли я почав робити перші записи і слухати себе зі сторони, і мені такі, що це таке взагалі? Ну нафіг. Треба шукати якогось нормального вокаліста. Так воно так завжди, мужик. Мені те ж саме. А потім... У меня голос, как будто я постоянно бухой. Ну, мрак какой-то. Мне не нравится. Чувак, ты очень хорошо это подтверждаешь. Я даже знаю, почему. Вот реально, вот мне не нравится. Ні, ну якщо вам подобається, звісно, це круто. І нещодавно якийсь дивився серіал і думаю, якого хіра? У мене дійсно вистачає експресії, може займатися якимось таким, блін, типа хобі. Розвити в собі ще якусь опцію. Мені подобається ця ідея. Треба спробувати. Дякую за запитання. Це. Хотіли би ви поучаствувати в музикальному шоу на ТВ? Ну, это только Юра годится. У нас нет никаких там... историй интересных. Там никто пол не менял, а Юра может. Да. А я типа пол менял, хорошо. Да, я менял пол, короче, с кафеля на ламинат. Ну, типа. Вот. И крышу менял. Крышу менял. Я бы поучаствовал. Что подразумевается под музыкальным шоу? Типа какое-то шоу, ну, что-то про типа отношения или просто выступить? Да это типа шоу. Это, наверное, типа как. Да его только впусти. X-Factor, наверное, там и прочие вот эти дела. А, нет, конечно. Я, извините, за вас ответил. Да что, я бы поучаствовал, если бы это пошло на пользу коллективу и там какую-то медийность там нам дало. Ну, вон бакенбарды поучаствовали. Ну да. Бакенбарды. Ничего. Детач. Когда ждать новый альбом? Хороший вопрос. Да. То мы и сами не знаем. Когда придумаем и запишем. Да. И денег заработаем. Першу пісню ми вже записали. І я вважаю, що із саундом ми, в принципі, визначились. Тобто, ну, я думаю, протягом року ми зробимо новий альбом. Хочеться вже, знаєш, зробити такий альбомчик і поставити собі якусь таку вже галочку. Типа, ми серйозні музиканти, там не сінгли видаємо, і пішки, кліпці. А такий записали серйозний альбом, мінімум на 8 пісень, і хочеться, знаєш, записати різні пісні, не тільки такі, які будуть там потенційно хітові, ну це, наприклад, моя особиста думка, хочеться записати пісні, які будуть слухатись в альбомі дуже серйозно, і які можуть насправді і не зайти на лайвах, однак про які хочеться сказати, щоб, ну, щоб такі були пісні. Ну, я не знаю, може хтось ще скаже, коли буде альбом, Дімон, не знаєш? Ні, я вже сказав. Все. Ілюха, Ілюха, коли буде альбом новий? Знаєш ще? Та ні? Ну, зараз удобніше, на самом деле, по одній пісні записувати і її здавати, а потім з цього сложиться альбом, уже як вийде. Вот і все. А в музикальному стилі він буде? Такой же, как вот ваши предыдущие треки. Да, там будет все намешано, короче, и как завжди это будет. Не, оно все меняется немножко, но это в принципе. Не, трохи изменится, знаешь, уже такие появляются какие-то штрихи, какие, что ты можешь там включить и зрозуміти, о, це дійсно Юар. Кто там тобі, Юрчик, да, хтось сказав, що якусь нову демку кидав, а пацани казали, що типа, ну тут треба, щоб от приспів був як Юар, типа, да? Да, было такое дело. Чи я щось... Было дело. Ну, фамилию я называть не буду, как бы. Ну, было дело. Класс. Я люблю группу Scorpions. Похожий вопрос. Когда ждать новый трек и видео? Угу. Клип. Получается. А, це ж як, звісно, я там всім наобіцяв, типу, давайте, голосуйте за нас, блядь, буде. Ну, в телеги слили голосування, денег отримали менше, поэтому... Да. Трек скоро, видео... Забираємося з мислями. Да, трек буде, короче. Да, відео це теж не проблема. Приходимо, блін, на якийсь майданчик і починаємо знімати відео. Беремо Алімовича, беремо, блін, Серегу, ще там якісь потанцовку, Ілюха, карліка. Карліка, блін. Медведей. Медведей карликом.
Короче, конкретна відповідь на конкретне запитання, коли буде... Карликов. Когда карликов найдем, тогда и будет видео. Кидайте ссылки. Ребята, карлики, отзовитесь, пожалуйста. Карлики и медведи, кто занимается? Юрец побрился. Юрец побрился. Да! Солодовников Алекс. Да, Юрец побрився, и там... Передивишся прямий ефір, там він побрився серйозно дуже. Да, естественно. Я брію всегда серйозно. Я от як починаю себе брити, не знаю, де закінчується. Новий етап в житті. Цілий день брію. Поки в одному місці починає бритися, в другому отростає. Борис брить. По кругу бріється. Борис животне. До речі, новий трек буде якнайшвидше, коли Юрчик запише бас. А, да, надо же. Ну, я его записал, потом надо переписать, короче. Ну, в общем. Ну, короче, да, ну. На недельке будет. До второго. На недельке будет. А как будет трек называться? Fiolet. Трек будет называться назву Fiolet. Я уже про це казали и там писали. Десь навіть хештег є. Як давно зібрався ваш гурт і яка історія створення? О, це таке обширне запитання, але ми на нього відповідати не будемо. Ні, так ми вже кучу разів говорили. Десь буде отут підсказочка, і там на неї буде відео, це перший випуск «Запитаю ЮАР». Там дуже все обширно ми розповіли про створення гурту і все, що з цим пов'язане. Так що... Переходіть по ссылочці. Так, так. Дуже серйозний питання, не знаю, будемо ли ми його оставляти. Чи трахаєте ви фанатов? Естественно! Вот тут прямо на этих красных диванах. Четвером. Да. Без фанатов. Без фанатов. С невидимыми фанатками, короче. Где вы черпаете вдохновение? Вдохновление? Давай, Илюха, где ты черпаешь вдохновение? Я знаю, а ты скажи людям. Ой, это тяжело. Ну, во сне черпаю. Я когда отдыхаю после работы, черпаю. Класс. Я прям кайфую зараз. Ванной черпаю. Ванной черпаю, да, вот так вот. Половником такой черпаешь, ну, в ванной. Да на самом деле ниоткуда. А оно само приходит совсем неожиданно. А тем более у барабанщика обычно никогда нет вдохновения вообще ни на что. Он все время расстроенный и депрессивный. Да, на кожному відео, якщо ви можете побачити на чеках чи там на концертах, ви ж бачите цей фанатичний, вдохновлений взгляд. Да, да, да. Який просто хірячий там, блін. Обычно з закритими глазами, от я досипаю після роботи. Вот і вдохновляюсь этим, да. Юра, а в тебе? Ну дивись, ну це Ілюха, а в тебе? Де? Ну я от, допустим, вас встретил сьогодні. Уже сразу же настроєння піднялось. Ну, хочеться щось поділити. Вот. А вот так вот сидишь там дома, ничего не делаешь. Вот. Так что надо почаще встречаться, чтобы что-то делать. То есть репетировать. Естественно. А, так, продолжим мой суржик. Яку пісню взял с собой на той світ? А, то есть надо уточнить, пісню свою чи якусь другу? А я не знаю, як там написано. Ну, ніяк не написано. Давай, ну, хорошо. Так, добре. Одну свою і одну чужу. Да. Давай. Всем. Димончик. Яку б ти пісню? Рано мені ще на той світ. О, оце молодець. Та, ну, да, що ти? Що отмазався. Ну, твоя отмазка. Чепуха какая-то. Ну да, з твоїм-то давлением. Ти вже на тому світі. Не переживай. Ну я згоден, ми вже на тому світі, і всі пісні вони з нами. Да. І... Так що, бля, всі пісні свої взяли і на тому світі зараз. Ні, ну у мене друг, Андрюха, привіт. Сказал, что он слышал демку «Фиолет» и сказал, что типа я бы хотел, чтобы она на похоронах играла. Да, было оптимистично. Перспективный трек. Да. Так что положа мы будем играть на похоронах уже. Так что «Фиолет» мы уже будем играть на похоронах. Первый заказ, да. Это стопудово. Відношення батьків до музики, яку ви граєте? Та взагалі офігенне відношення, вони не слухають ніфіга. По-моєму, у всіх такої ж отношення. Граємо, та і все. Мама така, синок, я оце дивилась твій кліп. Ви бачили, зараз, сорян, перебив тебе. Все пол міняють, а ми музику всього лише граємо. Яка б там хоч дезметал, ну яка різниця? Ну да. Ну, у мене один раз мама приходила на концерт. В якому году?
Да я не помню, в 19-м, наверное. Mm-hmm. Вот. На Новый год это было. Да. В парке. А, да, куда нам бабла не заплатили после концерта, блядь. Я помню, це Новый год. Да, вот это, короче, тогда мама ко мне приходила на концерт. И как, понравилось? Ну, неплохо, да. Сразу ушла или как? Не, она меня дождалась там. Мы пообщались. Говорит, а что на третьей телеге? Вот. Ну так, на припеве. Ляпаешь мимо. Позорят честь семьи. Да вроде и все, наверное. Больше никогда ей не приходили. Ну, за классикою моєї мами улюблені пісні – це «Жива вода» 0535 у герці. От. Ну, тобто для людей, знаєш, які не слухають таку музику, їм більш заходить музика, яка більш спокійна, в якій немає цих всяких ваших екстрим-вокалів. От. Тобто так. А як твої батьки відносяться, Люха? Ми прекрасно. А як відносяться твої батьки до того, щоб тебе на голові виріс мікрофон? Скажи. Тоже прекрасно. Вони вообще очень любят. У меня мама очень любит слушать black metal. Тяжелую екстремальну музику. Та батьки не карлики, вибач, але ну я на всяк випадок просто. Нет, к сожалению, нет, да. Вот, не, а так мама больше, просто... более тяжелую музыку любит. Серьезно? Она бухгалтер, да, поэтому они предпочитают порно-гранд-кор. Так это когда ты играл порно-гранд-кор? Так это я для мамы специально. И что-нибудь такое пожестче. Ну, а нашу музыку в основном это перед сном мама любит слушать. Поэтому отлично относится. На колонках, да? Да, да. На колонках. На максимум. Да. На газовом. Да, на газовом колонках. На газовых колонках. На водяных колонках. Мне кажется, Илюха на 30% состоит из Сержа Дудачника. Да? У него, похоже, манерочина. Смысла ни в чем нет. Ни в жизни, ни в смерти. Ни вообще ни в чем, нигде и никак. Смысл – это что-то такое относительное и субъективное. Як фестивальне літо? Шикарно. Ми об'їздили, значить, Австралію ми були. В Японії два фестивалі відіграли. На Северному полюсі. Пінгвінами. Переворачували пінгвінами. Карлик фест на Северному полюсі. Вот. Следующее, что, где мы еще были? В Полтаве были? А то вы ездите Черкали. По Сталину. Черкасы, нет, по-моему, в Черкасах не было. Из Токио, потом мы сразу в Черкасы отыграли. Не, в Черкасах, по-моему, не было. Вот Северный полюс я помню, а Черкасы нет. В Черкас, да, были. А, Сила Нации, да? Из Черкас, да, сразу. Хороший фестиваль получился. Да, классный фестиваль. Да, в Африке отыграли несколько концертов. То есть подытожим. Ну, в Африке не фестивалили. Мы фестивалили, только не играли в них. Я понял. Ну что, звонил. Так, приєднуються. А діти як відносяться до вашої музики? От бачиш запитання, як діти відносяться до музики? У тебе ж є син. У мене є син, він похер фіолетово взагалі на мою музику. Прекрасно. Він там кричає. А що він слухає? Я хера знаю. Ну, ці... Моргенштерн? А? Моргенштерн? Ні. Ну, стопудово слухає, бо він каже ні. Стопудово слухає, блін. А що ти не заставляєш слухати? Ну, це калічне, це я не можу. Так, заставляють жорстко. Русський реп, поки реп, не перескажуть всі пісні. Ні, дивись, у нього була така фігня, він коли потихеньку... от з трьох років він почав слухати Оторваль, тому що ми з ними. У нього була, кстати, на... Винуждена почав, так? Да, у нього була улюблена пісня «Вирвана». Він кайфував під неї. Потім «Папа Роч» «Face Everything Arise», бля. Це вже, коли йому 3,5, да. У нього улюблена пісня. Да. От, а зараз... Коли вже в школу пішов. Ну, зараз вони всі на цьому репчик. Я не знаю, чи це репчик, чи не репчик, якась хрень. Сейчас самосе він закінчує, да. Вже, да. Це русський реп. Репчик є прикольно. Ну, нужно заставлять дітей слушати музику свою, обов'язково. Жорстко причому. Коли в Чернівці плануєте їхати? Та ми постійно плануємо. Так, серйозно, що там у нас, Ілюха? А ну давай, гласи список. Ми постійно хочемо, ну просто не виходить у нас між нашими гастролями мировими в Чернівці вирватися.
Ну, то есть чарта не залетает. Но мы всегда думаем о Черновцах, на самом деле. Черновцы, да, я хотел бы там побывать. Там очень красивая архитектура. Да. Там такой, типа, есть университет, как Хогвартс. А, это туда, куда ехать 24 часа? Да. Ой, да, я тоже, кстати, что-то съездил. Вот это самый правильный ответ. Далеко ехать, это надо перечень городов, нормально продумать логистику, чтобы это по времени никого не напрягало, все работаем. Ну, поэтому вопрос сложный. Если будет в этом смысл, мы, конечно, продумаем какой-то мини-тур, чтобы захватить Западную Украину. Ну, сейчас это сложно. Насправді багато... Как это звучит? Захватить Западную Украину? Да. Австро-венгерская. Багато подібних запитань, коли ви приїдете туди, коли ви приїдете сюди, коли ви приїдете Приглашайте нас на какой-нибудь фестиваль или або на концерт, мы приедем. Місцевий клуб, ми приїдемо. Этот праздничный бит за докупность орбит. Будут ли новые кавера? Крутые. Крутих не буде, буде гамно. Следующий. Просто точнее, крутые кавера будут. Ну крутые, ну. Как, ну, кто задавал этот вопрос, ответьте самому себе, что для вас это крутой кавер. Предыдущий был. Ну, предыдущий это фигня, короче, это типа. Ну, да, то есть это то, что вы там пытались рассказать, то, блядь. То бред. Кавер должен быть лучше оригинала. Да вопрос-то, вы хотите делать? Я бы сделал. Я бы еще сделал какой-то. Я бы на Аллегрову сделал. На какую? На Аллегрову? Зараз відповімо на питання. Тогда нас будут брать на корпоративы, мы будем наконец-то зарабатывать деньги. И в ТикТоке сможете завирусить. И в ТикТоке, да. Ага. Следующий будет на Олега. Дивись, якраз людина запитує, а хто і ким працює поза концертами? Так, Ілюха, а ну. Туди дивиться, блин. Очень много на барабанщика внимания, я не привык на самом деле. Ну, звикай. Де працюєш? Я президент вселенной. Отлично. Юрчик, а ты, да? А я познаю себя, изучаю свое тело, наблюдаю за котом, выхожу там на улицу. Птички поют, как бы мне уже хорошо. Ну, короче, бомжу. Бродяга. Мы бомжуем, короче. Так, Димончик, где ты працюешь? Не, на самом деле я вместе с Илюхой работаю. Ну ты заместитель. Заместитель. Мы посменно работаем. Это просто начальник вселенной, это ее заместитель. Иногда мы даже в одной смене. Да. А я решаю их проблемы юридичные, блин, понимаешь, когда у них возникают. Так, не треба кавері. Пліз, ви вже не той гурт і не той рівень, щоб ці кавері грати. У вас купа своєї творчості. Так, Артеме, дійсно, у нас багато своєї творчості, тобто і хоч би її зараз. Аллегрова, извини. Да, ну, Ірочка, прости, ну, я намагався. Давай в следующий раз. Хто це написав вопрос? Женя Галіч? Нет? Іван Дорн. Іван Дорн. А он уже знает, что такое. Іван Дорн уже знает. Да. Выплюнули хероту. Когда нормально что-то сделаете. Да, нормальный вопрос задаю. Так, як ви відноситесь до Анакондас? Я взагалі їх не слухав. Хто як відноситься до Анакондас? Я хорошо отношусь. Не то, чтобы слушаю, но слышал. И это прикольно. Юрчик. Мам, мне в поликлинику надо идти. Вот, допустим, я с Димоном ездил на концерт Noise MC. Вот. И Noise MC мне очень зашел, хотя я его тоже вообще не слушаю. И вот это топчик, короче. Вот. А раз Noise MC, не знаю, там отлично там отзывается Анакондас, они их кем-то. Анакондас с кожаным оленем делали фит. Они же, наверное, значит, на уровне. Вот. Так что людям нравится. Значит, они имеют право на существование. Так что все за. Ну, спасибо, значит, Илюха, отменяй. Я тепер стопудово послухаю Анакондас. Що ти? Я обычный студент, ничего с меня взять. Що найцікавіше траплялося під час виступів і підготовки до них? Такий обширний вопрос. Ну. Та я швиденько можу сказати, що я часто забуваю всякі звукові карти, потім за ними повертаюся, бля, така херня в мене там. Підготовки до концертів і під час них часто в мене, бля, медіатори з пальців, бля,
стрибують, коли я граю. Потім я раком лазю там, на сцені шукаються медіатори, блін. Ще які в мене такі факапні ситуації бували. Ну, слова я не забував ще, такого хуй в мене не було. Так. Чи забував, ні? Не забував слова? Та їх ніхто не слухав, просто всі. Я всюди всього вокал відключаю у себе. Так як я і бас кажу, бля, всім, вибирайте мені цей бас. Ну, бля, мені просто наказали на минулому. Ну, щоб інтересно відповідати на цей вопрос, це, мабуть, тільки Юра зможе, так, щоб всім було цікаво. Це коли, наприклад, Серега бігав, знімав в Черкасах, куди ми поїхали після чека на базу відпочинку, Юрій там виконував. Давайте поподробнее. Та що, ну потрусил стариной там. А що значить потрусил? Смотрите, ну голый, короче, там был и бегал по лесу голым. А, ну это как-то стопором на концерт. Нет. Я отыграл. Ты раскрепостился. Ты так видишь. Давай. Так, когда сделаете прямой эфир? Прямой эфир! Так, господня мечта. Коли плануєте знову приїхати на концерт до Кривого Рогу? Ага. А коли ви там були? Та год назад, напевно. Ні, ми там два рази були, блін. Та не від нас же залежить, локдауни ці. Зараз тяжело щось планувати. Все пройде, і ми тоді будемо вже все аналізувати. Все пройде, і любов, і радость. Надо короче. Коли тур містами, або хоча б концерт у Хмельницькому? То же самое. Когда пройдет все эти локдауны и коронавирус. Далее давай запитание. А мне интересно, сам кто-то из вас играл вообще когда-то с симфоническим оркестром? Я играл в оркестре. Когда был молодой? Ну да. А что ты там делал? На чем ты там? Я играл в оркестре народных инструментов на классической гитаре. И играл в оркестре еще на какой-то бас-домбре огромный. Но это было два разных оркестра. Ну я просто учился в музыкальной школе, там, все дела. Прикольно. Да. Я співав. Я співав, так. Я коли в академії в Харкові навчався, мене вибрали другим тенором. Ну там, типа, велика орава, ти проходь. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі, ти такий. Так, тенор другий, іди на туди. Так, де перший. Ну, тобто нас так відібрали, коротше, і дійсно я з оркестром там співав. Там нам такі лавочки поставили, ми такі стали, такі, знаєш, і там. Да, там були баси, барітони, тенор другий, тенор перший, і ми там кожен свою партію фігарили. Скільки тобі років було? Ну, 18 мені було. 18 минало. Я в хорі теж пів. І в ансамблі гітаристів іграв. Значить, блін, на беках. Так, читаю велике запитання, Артеме, спеціально для тебе, бо ти мене приб'єш. Чому, на вашу думку, у нас в Україну така незадовільна ситуація з рок-музикою і чому так важко пробитися в топи і на радіо? Ілюха, філософський вопрос, на самом деле. Ко мені? Філософський. Да потому что нужно вкладывать очень много ресурсов в это дело, а их возврат стоит под вопросом всегда, если это касается искусства, поэтому это такое невыгодное обычно дело, а ресурсов нужно много вкладывать в оборудование, в репетиционную базу, в запись. В продвижение. Продвижение, да. И оно невозможно просто так. Это средство невозвратное. Да, скорее всего, они не отобьются в основном. Поэтому для бизнесменов это, в отличие от западной, скажем так, сцены, это в основном невыгодное вложение. Там все это поставлено на рельсы, это лейблы, продажи альбомов через платформы, там раскрутки и все. У нас это все еще на таком начальном уровне становления. Поэтому сейчас. Да. В общем, нужен продюсер с бабками. Да, да, продюсер будет вливать деньги в яму, и ему возвращаться ничего не будет. Не, ну конечно. Первое время. Ну, конечно, если в нас валию, то будет возвращаться. Есть там каналы, как они могут продвинуть, а так ты никому не нужен. В Украине больше популярна попса, к сожалению.
Во всем мире она больше популярна. Mm-hmm. Да, да, это не только в Украине. Господи. Мой суржик продовжується. Давай. Якби могли повернутися в 60-ті, на який концерт-фест хотіли потрапити? Ну, то без карлика і героїна не обійтись. Я думаю, тут Ілюха ответить. Ну, блін, это все относительно. Да, ты так хотел сказать. 60-ті в СССР. Или в Африку. В Штаты. А можно и так, и так ответить. No. Да блин, если бы были 60-е в СССР, максимум, что мы могли себе позволить, это, сука, мы бы дрочили на Пугачёва и пиздишин, блин, всё. Вот, а если где-то там... Ну да, бум же широко когда, в 80-х пошёл? Там, ну да, там какая-то ария, может быть, появилась. Вот так вот, короче, ну а если в Штатах там либо... Слушай, Андрюха яркий, он даже ярче, чем Юрий. Короче, Альтер-эго, да? Не, ну я бы хотел бы там, допустим, на Black Sabbath попасть. Mm-hmm. Когда там еще вот этот молодой Оззи, да? Тварь, сука. Вот это я бы хотел бы посмотреть. Не, ну как это? Говно с ним, размазывать по стенам. Давайте, кто следующий отвечает на этот вопрос? Куда бы ты хотел? 60 и 80. А можно мне заново его прочитать? Бо я Юрия так... В прошлое, так. В 60-е годы, так. На какой бы ты концерт хотел попасть? В 60-х. Там, или там, на территории СНГ, или на территории США. А что было в 60-х? Там? Да на Пугачёва дрочили вы, блин. Не, ну... Не, ну, ну в Штатах... А что там в Штатах было, например, в 60-х? Ну, как этот фестиваль, который самый... Вудсток 99-й. Я хотел бы, чтобы у меня была одна функция в машине часу. Вудсток 99-й рік. Там просто, альтернатива, блин. Да, 60-й, 70-й сложно. Эту музыку никто из нас почти не несут. Когда образовался этот концерт? Какой? Фаермен? Да, по-моему, уже... Фаермен? Фаермен — это в Днепре на косе. Ну, это ж там же совсем другая концепция фестиваля. Там же... Ну, там же в 90-х. It's freedom. Короче, на наш вкус все-таки 90-е и 2000-е были самые... Не, ну я бы хотел бы посмотреть на Pink Floyd и на Black Sabbath. Это ж крутые чуваки. Вот. Iron Maiden, братан! Так Iron Maiden 80-х. Да? Ну это 70... Ну, я лошара, они начали где-то там свой путь где-то в 76-м. Это, наверное, ACDC, Led Zeppelin. Ну я такой... Led Zeppelin нет душа. Led Zeppelin. Я не знаю. Не, ну Led Zeppelin, да, 70-е. Led Zeppelin, да. Ну это наравне с Black Sabbath. Ну да, да. 62-й, нахуй. Не-не-не, это позже, позже. Там позже уже. Короче, исчерпано. Конец 60-х. Я просто незарний человек задает. Ага. Що з колишнім ударником, бо я в армії і трішки перестав слідкувати за вами? Все з ним хорошо, грає в другой банді. У нас грає тепер другой чувак, Илюха. Ага. Чому поміняли барабанщик? Ну, так сложилось. Разные взгляды. У нас есть какая-то атмосфера в коллективе. Теперь она другая, эта атмосфера. А он портил атмосферу? Нет, ну, все было нормально. Ты гля, как пишешь, да? Просто он молодой еще совсем. Мы уже, в принципе, имеем другие взгляды на жизнь. Ему сейчас надо рвать как-то по всем параметрам коммерции заниматься. Мы просто занимаемся этим ради кайфа. Поэтому... Вот так. Так, отут, кстати, прикольный вопрос, и мне тоже он интересен. Давайте. Якщо знов локдаун, чи зробите онлайн-концерт? Та зробимо. Так сделаем. Зробимо онлайн-концерт. Зробимо. Я видел, даже Machine Head делали. Да вот мы уже даже трансляцию начали. Мы начали. Да, мы перебиваете. Ми перше в житті робимо пряму трансляцію. Щоб ви розуміли. Онлайн-репетицію. А я робив раз трансляцію. Да? Да, я в АТБ шоу, і мені дзвонять, кажуть, придурок, виключи. Телефон в кармані включився, я там їложу, там щось там, сосиски вибираю. Ну, а бач. Там, сутружі, люди підключились. А ну. Там уже ти самий популярний став на Україні блогер, як ти там сосиски. Ти подумав, що тебе похитили? Ні, так само включив онлайн, що тебе спасли. Так, що найбільш надихає на створення текстів? Що тебе надихає? Те, все надихає. Ви всі пішні тексти? Да.
Конечно. Юра пишет текст. Кто пишет? Вова все пишет. Так говорите об этом, Джош. Та що надихає, я не знаю. Ну, блін, все надихає, життя надихає. Хуйня, яка відбувається навколо, надихає, блін. Написати якісь тексти. Для мене написання текстів – це така своєрідна терапія. Знаєш, я пишу, блін, про те, що мені болить, і мені насправді навіть не важливо, як це буде сприйнято слухачем. Може, він придумає собі нові образи якісь до цього. Я не хочу відкривати там всієї глибини про те, що я пишу. Тому що в деяких піснях це дуже особисте. Ну, звісно, це те, ну, про що я думаю і... Ні, виключай його, вже жарко, жарко. Тобто ти трансформуєш життя в текст. Так, так, я сам переживаю, да, ситуації життєві. От якщо я там написав пісню у герці, то в мене була якась, напевно, життєва ситуація, коли мені було дуже хріново, я хотів все вже, там, знаєш... здатися, сказати, мене все задовбало, я не хочу більше пробувати там якісь там проекти і все інше. Однак ти сам тебе акумулюєш собі сили і кажеш, ніхера, давай, ну і так воно трансформується. Мені дуже подобається знаходити в своїй, своїй башці, блін, рими якісь, в своїх, колупаться, таких, блядь, ідеях. Рим, от з останнім часом, останнім часом все більше, більше мені, мені хочеться робити якісь хіп-хопові такі вставочки. Такі, знаєш. Ну, молодежно. Так, ну, ну, молодежно. В 2000-х теж був хіп-хопчик, був Limp Bizkit, блін, був Linkin Park. Це не то, що молодежно, мені просто... Run-DMC, Beastie Boys. Мені просто цього не вистачало, і зараз я розумію, що мені хочеться це робити, і це українською мовою дуже круто, звучить сильно, і так... А от ребята чому? Хоть один текст написали? Или, может, ты мне помогли? В Телеграм там. Ну, типа, какие-то, может, накидывали идеи, может, что-то такое. Накидывали в АТБ, когда... На вентилятор, разве что. Я понял. Накидывали на вентилятор. Вопрос исчерпан. Вопрос Юрчику. Цифра или лампа? Це той Ілюха, який Даня запитує. Даня, сорян, реально, я, мені стыдно. Я просто щось там не те побачив. Ну давай, Андрюх. Цифра или лампа? Он под наркотиками. It depends. Это все зависит от. Очень important для сегодняшнего economy. Я не знаю, мужики, блин, ну, надо поюзать. Классные надо штуки. Попробовать на лампе поиграть. Надо, ну, что, я не надо пробовал. Сначала поиграть попробовать. Надо попробовать, поиграть сначала, потом нужно понять, что там, блядь, лампа или цифра. Главное, напиктись на лампе. Не, ну как бы, допустим, сейчас появился там новый прикольный прибор, Адам называется, от Dark Glass. Вот его бы интересно было попробовать. Он как раз вот цифровой, вот. Лампа... Ну, та оно такое, я не знаю, для басухи, может быть, она даже нахуй нужна, если честно, это мое мнение. Вот. И все, его и хотели узнать. На каком фесте хотели бы сыграть больше за все? Та на каком-нибудь. Там, где кормят. Где трансфер хотя бы оплачивают. На что потратите денежный приз, который выиграли на молодом пирсе? Ёп! Так, а давай. А подождите, сколько вы выиграли? 12500 гривен. Бабки рекомендую. Есть. Молодий пирс. До речі, це без всяких там приколів. Приходьте, люди, і приїжджайте, блін, з різних міст на наш молодий пирс. Культурна столиця виділяє бабки, і це... Це досить кльово, коли молодому гурту можуть взагалі виділити якісь гроші. Змагання, я насправді чесно скажу, що, блін, ну, круто, можна показати себе, заробити якісь гроші, хай вони малі, не малі, якась в тебе аудиторія з'явиться, ну, і можеш на ці гроші, там, ми просто, в нас неформально відбулося, блін, там, з цим виграшем ми його розділили на половину, але якщо б у вас було, то 25 тисяч гривень якийсь гурт може виграти і відізняти кліп, я думаю, достойно. Тільки куди ми потратимо? А, куди ми потратимо? Так, звукорежисери ми віддали, блін, за два концерти. Потім зараз ми оновлюємо наш логотип, робимо
малюнок для нового мерча, який скоро буде. Зробимо банер на концерти там, де немає проектору. Зробимо якийсь бекграунд відео. І я думаю, на цьому все закінчиться. Все. Так ми витратимо гроші. Половину пальців назад загнем. Так, загнем і все. А чому ви розділили приз денежний на пірс? Так. Потому что была система голосования. Первое, учитывались голоса в Телеграм, второе, мнение жюри. По мнению жюри выиграли мы, по мнению, по голосам Телеграм выиграла другая банда. Мы решили по-братски, что мы оба достойны, и мы поделили эти деньги. Ну, так не ну была еще возможность, типа, знаешь, типа... Жребий, но это... Да, ну это типа цирк, нафига. Ну, раз, это раз... было бы очень глупо. Ну да. З ким в майбутньому хотіли б записати спільний трек? Я поки що... Ні, мабуть, чесно кажучи, з Торвальдом хотілося б записати. А мені кажется, Торвальд, він похож по стилю, і у вас тембри... Ну, понятно, що різні. Ну, мені було б прикольно там з рейпером каким-то. Щоб розширити типа... краски, да. Угу. Щоб по-другому прозвучати. А... Ні, ми хотіли зробити з екстрим-вокалістом, однак у нас трошки не вийшло, я не буду всіх подробиць сказати, але... Ну, смотря на потім, який уровень вийде. Потім, розумієш, це знову ти заганяєш себе якісь рамки жанру, типа, ну, чесно кажучи, при всій повазі зараз цього екстрим-вокалу просто, ну, дофігіще. А якийсь дійсно нетривіальний такий підхід якогось репера, блін, було б круто. Надо какой-то такой вокал добавляти. Что не может сделать Вова? Ну да. Все. Алена, Алена. Как вариант с ней? Моргенштерн. Ребят, ну у меня вопросы закончились. Ура. Класс. Так вот. Пойдем. Спасибо. Спасибо за вопросы. Прямий ефір також у нас закінчився, тому, друзі, дякуємо, що ви написали нам запитання, дякуємо, що ви долучилися до прямого ефіру. Сподіваємося, що вам було приємно і цікаво, блін, з нами спілкуватися. До нових зустрічей. Всім пока. Димон, хлопи. Тільки на похоронах.